Стати військовим для Ганса було дитячою мрією. У свої 23 роки військовослужбовець працює командиром артилерійської вогневої групи. Він виконує бойові завдання в напрямку Миколаїв-Херсон. Перш за все, я працюю від команди. Мені дають команду, я виїжджаю і тоді працюю. Самостійно я ніколи не працюю. Тобто ми працюємо в інтересах наших загальновійськових підрозділів. Для того, аби знешкодити позиції російських військ, Ганс має отримати команду на відкриття вогню. Ви щойно повернулися з бойового завдання. Можете розказати, що ви робили? Мені прийшла команда на відкриття вогню по цілі, на яку мені дали координати. Я виїхав на вогневу позицію, навівся гарматами по цілі і відпрацював по цілі. Таким чином я знищив ворога, який вів вогонь по наших загальновійськових підрозділах. Від характеру цілі залежить тип снаряду, яким наноситимуть удар. Це до нашої гармати. Ось. Це ми ними працюємо, цими снарядами. Не кожен снаряд розраховує це свої установки для стрільби. Я їх розраховую, подаю команду командиру гармати, і розрахунок вже працює і стріляє. Звичайним снарядом, таким як ось лежить, 17 кілометрів 410 метрів. А є ще активно-реактивні снаряди в нас, вони стріляють на 20 кілометрів 400 метрів. В залежності від характеру цілі, в залежності від дальності її і інших факторів, я вирішую, яким снарядом будемо стріляти, подаю команду тому, хто підготовлює снаряди, і він готує той снаряд, який я сказав. Важливу роль відіграє аеророзвідка, розповідає Ганс. Вона має знайти позиції ворога та передати точні координати. Далі справа за артилеристами. Війна сама по собі важка штука і складна. Я думаю, все-таки в артилерії основне – це розум. Тут потрібно вміти рахувати, потрібно знати математику елементарно. Ну, тут не потрібно бігати багато, там, бути суперкачком. Тут головне те, що в тебе в голові. Перші дні повномасштабної війни суттєво вплинули на її подальший хід, розповідає військовослужбовець. Вони очікували, що ми просто вийдемо з піднятими руками, здамося, що ми злякаємося їх. Але виявилося зовсім навпаки. Ми почали оборонятися і захищати себе. В перший же день нападу Росії на нашу країну ми отримали наказ від головнокомандувача оборонятися будь-якими способами і засобами і захищати свою домівку. І ми виконували цей наказ. Зараз ситуація на цьому Миколаївсько-Херсонському напрямку яка? Ситуація дещо спростилася, ніж на початку, тому що ми нанесли їм доволі потужне ураження за весь період війни. І відчутно поменшило артилерійських обстрілів. Російські війська свідомо використовують тактику хаотичного обстрілу цивільного населення. Таким чином намагаються тиснути на військовослужбовців. Те, що вони обстрілюють хаотично і цивільних, це свідомо вони роблять. Вони свідомо стріляють по цивільних, свідомо стріляють по цивільній інфраструктурі. Тобто вони не дотримуються ніяких ні Женевської конвенції, ні міжнародного гуманітарного права. Тактика війни їхня, дещо змінилася. Вони почали вчитися в нас. Тобто ми вміємо воювати, і з кожним боєм ми також вчимося, але треба віддати належне, що ми набагато краще воюємо за них. Нас менше, але ми краще воюємо. Виїжджаючи на позиції для відпрацювання по цілям, артилеристи ризикують власним життям. Утім, від їхньої роботи залежить просування українських військових у сторону Херсонщини. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.